Пропонується сьогодні такий порядок денний. Перше, пан Бокач Олександр Петрович, заступник генерального директора ДП «Чайка», розкаже за їхню фірму коротенько. Другим, значить, другий виступ дасть інформацію, який загальний стан у нас у державі по збереженню ґрунтів. Романова Світлана Адольфівна. І я саму по сьогоднішній конференції, тобто на раді чи круглій стіні семінару, розкажу, що чим наша фірма займається і в якому напрямку ми пропонуємо нашу співпрацю. Потім виїзд на поле, там покажемо на прикладі, що як діє ця технологія, вона не відпрацьована в натурі, на прикладі сівосної кукурудзи. Ну і покажемо елементи енергозберігаючої технології, іменно внесення цього препарату, якби перший етап. Я буду затримувати вашу увагу. Олександр Петрович, прошу. Шановні присутні, ви знаходитесь на території села Дударків, державного підприємства «Чайка». Державне підприємство «Чайка» розміщене на території Київської та Чернігівської області. Київська область – це село Дударків, де знаходиться в обробітку 1900 гектарів землі. Є молочна ферма, 300 корів і плюс шлейф молодняка. Це Києво-Святошинський район, село Лісне. Там у нас в обробітку 538 гектарів землі і 250 дойних корів. І Чернігівська область, Козелецький район, село Новий Шлях, де також 300 корів дойних, плюс 4200 голів свиней в обробітку 4400 гектарів землі. В основному державне підприємство «Чайка» вирощуємо це зернові культури, пшениця, ячмінь, овес, гречка, зернова кукурудза, соняшник і кормові культури. Також у структурі державного підприємства є ще рибгосп на території Васильківського району, там 28 гектарів ставків. Своя є переробка. Молокопереробний завод у селі Лісне Києво-Святошинського району і ковбасний цех на території Чернігівської області. Вся продукція, яка вирощується, виробляється ковбаса, це зі своєї продукції. Свині, корови, на забійний цех. Молоко також виробляється із своєї сировини. Я сказав, що обробляємо 7400 гектарів землі, з них 5250 гектарів – це державні землі. Решта – це ми орендуємо в населення. Ну, це коротко про господарство. Центральна садиба знаходиться в селі Дударків. Всі підприємства, які з нами працюють, мають достатньо серйозну інформацію, яку можуть використовувати в течение 5 років. І в течение 5 років ці матеріали хранятся і у нас в архіві, і имеется большая база даних. Інститут працює вже більше 50 років. І мені дуже приємно бачити знайомі лица, які і наші співробітники, і люди, які непосредственно к нам обращались. Тому я думаю, що у нас вийде достатньо активний розмов. И я от лица Института охраны почвы Украины, генеральный директор Яцюк Игорь Петрович, хочу вас поприветствовать на данной конференции, семинаре, круглом столе и обмене опытом, поскольку фирма «Филозенит» нас пригласила, мы с ними знакомы, в принципе, еще с того года с Одессы, но непосредственно очень близко знакомы, в принципе, с Янушей. Это у нас была конференция в этом году, в липне месяце. Ну и сейчас я хочу презентовать работу, которая является, так сказать, совокупностью всей нашей научной работы установы, которая является и гласит таким глоссарием, продолжением прошлого года, который, как вы все знаете, в прошлом году был ООН объявлен Международным годом почвы. Это проблема сохранения плодородия почвы, поскольку плодородие непосредственно связано с урожаем, поэтому вы непосредственно связаны с плодородием и с нашим институтом, и с нашими результатами. Итак, основные причины снижения плодородия почвы. Пожалуйста. Итак, основные причины.
В принципе, все причины, которые связаны с питательным режимом почвы, они связаны непосредственно с расчетом балансов гумуса. Балансовый метод – это наиболее показательный метод, который наиболее наглядно выражает состояние почвы и плодородие почвы в частности. По содержанию органического вещества почвы, которое непосредственно является депо питательных веществ, и так еще называют в агрохимии, мы имеем очень негативные факторы. Имеем снижение гумуса на 0,22% за последние 20 лет. И как вы видите, баланс гумуса на 2015 год является отрицательным. Чтобы создать в природе 1 сантиметр гумуса, это общеизвестная фраза, которая идет по всем сайтам, необходимо 100 лет. То есть это то надбання природное, которое мы так вот, такие слова есть украинское, красиво, нещадно губимо. Это баланс питательных веществ. Это основные элементы, которые берутся для расчета, азот, фосфор, калий. И на протяжении уже многих лет, вы видите, с 2006-го здесь картина предоставлена, но она фактически с 2000-го, конца 90-х годов, идет отрицательный баланс питательных веществ. 73 килограмма на гектар – это суммы НПК. И отдельно по элементам питания, вы видите, они тоже идут отрицательные. Это все непосредственно связано с несбалансированным внесением удобрений, и не только несбалансированное внесение удобрений, но и соблюдением севооборотов и другими нашими хозяйственными деятельностями, которые, в принципе, связаны с, иногда и с политической обстановкой, а иногда просто с обычным незнанием фермеров, как нужно хозяйствовать на данной земле. Итак, динамика внесения органических удобрений уже на протяжении, начиная с 1996 года, где-то у нас идет меньше 1 тонны. Здесь показатели идут с 2006 года, на протяжении десятилетия идет меньше тонны. В настоящее время на протяжении 6 лет, вы видите, это 500 килограммов на гектар только вносится органики. Кстати, по статистике, я смотрела по Киевской области, это как раз Бориспольский район, идет полтонны на гектар внесения органики. Внесение минеральных удобрений. Все вы прекрасно помните картину 90-х годов, где у нас пик негативного внесения идет 19, самое минимальное внесение 19 килограммов на гектар питательных веществ, это сумма НПК. В настоящее время картина, тенденция немножко улучшается, пока желает лучшего, но улучшается за рахунок чего? Будь ласка, следующий слайд. Как вы видите, внесение удобрений в основном происходит за счет азотных удобрений. То есть мы нарушаем соотношение НПК, которое возвращается в грунт. Если принять, что мы идем в Евросоюз, то европейские требования возвращение элементов питания и забора элементов питания из почвы растениями должны иметь коэффициент единица. То есть то, что растение забрало из почвы, мы должны вернуть в почву. В настоящее время Институт агроэкологии подсчитывал по азоту данный коэффициент, который у нас присутствует, он 0,5. То есть мы, несмотря на то, что столько вносим азотных удобрений, мы почва или растение неправильно его используют, то есть мы как-то неправильно поступаем, и имеем недобор питательных веществ в почве, недовозврат в почву. Естественно, вы видели там соотношение на том слайде, уже на протяжении 10 лет идет 1,02,02. При оптимальном соотношении 1,07-1,08, то есть вот это вот НПК, фосфор и калий, которые идут столбики, видите, меньшим количеством, они у нас не добираются вообще. То есть если азотные в какой-то степени вносятся, то фосфорные и калийные за счет того, что имеется непосредственно в почве. Следующий слайд, пожалуйста. Негативно влияют на плодородие почвы также и севооборот. Как вы видите, на этом слайде прекрасно видно возрастание площадей под подсолнечником.
Это единственная культура, ну, как в настоящее время считается наиболее эффективная для товаропроизводителей, потому что дает достаточно большую прибыль от ее выращивания. Однако вы все знаете, какое негативное последствие после подсолнечника имеет данные почвы, и выращивание ее в монокультуре вызывает не только развитие всевозможных заболеваний, которые связаны именно с этой культурой, но и значительным выносом питательных веществ. Как можно выйти из этой ситуации? Ну, во-первых, и искать предшественник нормальный для каждой культуры. Во-вторых, возможно, использовать какую-то агротехнологию, которая позволит деструктурировать растения или использовать какие-то деструкторы, которые наиболее оптимально скажутся потом на возврате питательных веществ в почве. Следующий слайд, пожалуйста. Разорванность сельскохозяйственных угодий. У нас на Украине по всему миру наибольшая разоранность территорий – это территория сельскохозяйственных угодий. Она приблизительно везде одинаковая, до 70% по странам Европы. Однако разоранность территории, если считать в Китае 12%, у нас 78%. Если Германию и Польшу, это приблизительно, так может быть, вспомню, 39% и 53%, то у нас это 78%. Естественно, все эти негативные факторы влияют и на проявление вот таких явлений, как водная и ведровая эрозия. Это фотографии, не какая-то фотомонтаж, это непосредственные живые фотографии от наших филиалов получены, пожалуйста, Луганская и Киевская область. И вы видите, какие огромные потери несет почва при проявлении вот таких явлений. Пожалуйста, следующий слайд. Это ветровая эрозия в Миколаевской области. Это фотографии нашей филии. То есть, такие бедовые состояния. Следующий слайд, пожалуйста. Каким образом мы можем решить проблему снижения плодородия почв? Вот вы видели прекрасно, что за счет минеральных органических удобрений мы пока это сделать не можем. То есть внесение, во-первых, соотношение не такое, какое нужно по минеральным удобрениям, и их количество не хватает, и органических, и минеральных удобрений для того, чтобы каким-то образом восполнить потери после собранного урожая. Поэтому какие выходы из положения? Это использование зеленого удобрения, использование пожнивных остатков, причем их обоснованное использование, то есть не просто заорать, а как-то помочь еще переработать. Итак, посмотрим по приориванию сидератов с 2006 года, ну, берем мы просто этот промежуток на протяжении 10 лет. Картина, конечно, улучшается, но вы знаете, какой объем, какую площадь имеет у нас сельскохозяйственные угодья. И вот смотрите, 175 тысяч только приорено в 2006 году, но пусть на 100 тысяч гектаров больше станом на 2014 год. Это статистические данные, они поэтому только до 2014 года у нас имеются. Это отношение запахивания соломы. Здесь состояние немножко лучше. Уже 70% площадей у нас используют солому и запахивают после зерновых культур, тут имеется в виду без кукурузы, обратите внимание. И видите, с 3,5 миллионов гектаров мы дошли до площади 6 миллионов гектаров. То есть люди и производители уже понимают, что солому надо запахивать. Но следующий слайд. Пожалуйста, естественно, вы прекрасно понимаете, чтобы солома работала, ей нужно помогать. Как вы видите, нижний столбик зеленый – это те площади, которые были заораны с добавлением азотных удобрений. Для чего нужны азотные удобрения? Для того, чтобы микроорганизмы, которые производят, так называется, разложение и транспорт питательных веществ, разрастаясь в своей массе, не использовали азот из почвы. Ну вот, как вы видите, пока еще эта ситуация не какой бы нам хотелось видеть. Следующий слайд, пожалуйста.
Вы здесь на этом слайде прекрасно видите, как работают микроорганизмы. Почему микроорганизмы? Вот после того, как мы уже сказали, что неорганическими удобрениями, которые у нас вносятся в незначительном количестве, не минеральные, которые вносятся не в тех соотношениях, которые бы хотелось бы видеть, не приоривание сидератов в недостаточные площади используется, и солома, даже если она запахивается вроде бы не так, как хотелось. Одним из решений дальнейших улучшения плодородия почвы может выступить именно использование такого понятия, которое достаточно давно было введено в практику, но давно забыто. Это жизнь почвы. Есть прекрасная книга нашего ученого Коневца, доктора биологических наук, который расписывает, каким образом происходит в почве трансформация всех питательных веществ, растительных остатков с помощью почвенных бактерий, почвенных микроорганизмов. Так вот, микроорганизмы, которые поселились, так сказать, на нашей Земле, это самые давние организмы, которые поселились 3,5 миллиарда лет назад и приспособились использовать органику и перерабатывать ее в почве, до сих пор в ней находятся и благоприятно растут и адаптируются к неблагоприятным условиям среды. Следующий слайд, пожалуйста. Здесь бы хотелось отметить, что вот эти сейчас повороты на микробиологию почвы имеют отражение и в работе нашего института. Мы в этом году уже начали исследования пока еще по физиологии растений. Это мы исследуем энергию прорастания и влияние микробиологических препаратов на энергию прорастания семян культур. В нашей структуре создается микробиологическая лаборатория. Со второй половины сейчас находится это у нас на подписании в министерстве. И эта микробиологическая лаборатория, которая создана на базе нашего института, будет в дальнейшем исследовать как раз почвенные организмы. В одной чайной ложке питательного плодородного грунта находится от 100 миллионов до 1 миллиарда полезных почвенных микроорганизмов, которые работают именно на благо почвы для трансформации, для растений и для того, чтобы получать в дальнейшем, если это использовать в агрокультуре, достаточно стабильные урожаи. Такие микроорганизмы производятся специализированными фирмами. И представителем такой фирмы является вот фирма «Филозенит Украина». Здесь вы видите на данном слайде, как раз наша организация проводила в Янушек, в Закарпатье, конференцию, международную конференцию научную, где представители фирмы «Филозенит» представили свой продукт уже в таком более широком виде с выездом на демонстрационные поля. Пожалуйста, следующий слайд. Вот вы видите демонстрационные поля кукурузы. Вот обратите внимание на данные состояния кукурузы. Меня знаете, что поразило? Вот здесь не очень видно корневая система, видите? Она имеет вот такое вот разглужение, такие сильные поветренные корни, что даже я сама туда подходила и смотрела, как это может быть. Вны, естественно, позволяют растению удерживаться в почве. Естественно, достаточно сильное растение. И, естественно, образование початков и образование самой головки солнечника является по сравнению с контролем, ну, несравнимо. Поэтому, именно поэтому и именно потому, что данная фирма, просмотрев их материалы, я нашла, что с 2006 года они проводят научные исследования своего препарата, причем полевые исследования, и эти исследования есть в Институте Соколовского. Для нас, для Украины, Институт Соколовского в агрохимии – это один из таких институтов, который выдает результаты, на которые, ну, надо обращать внимание. И этот продукт в рекламных роликах, если вы видели, является с 2013 года продуктом
который получил гран-при. Гран-при получил. Да, это продукт, который в Евросоюзе, чтобы его вызнать, это значит действительно, на который стоит обратить внимание. Но я думаю, что если вы сегодня увидите демонстрационные поля кукурузы или что вы там хотите представить, я думаю, что вы это будете видеть наглядно, так как увидели мы и были приятно удивлены данным препаратом. Именно поэтому, следующий слайд, меморандум между фирмой «Филозенит Україна» и Інститутом охорони ґрунтів України. Це меморандум является платформой дальнейших действий. В принципе, все знают нашу установу как установу, которая проводит и имеет достаточный фах в этом. Это анализ почвы и отбор почв. Фирмой, нашей фирмой предоставляется возможность отобрать почвенные образцы и сделать непосредственно анализ в достаточно такие короткие сроки, которые нужно для фирмы «Филозенит Украина», чтобы дать вам непосредственные те рекомендации, чтобы данный препарат, который вы будете использовать, работал. У нас 6 числа состоялась нарада директоров, где Игорем Петровичем был озвучен этот меморандум, но они, в принципе, знали его и по конференции, но озвучены предложения, которые пришли к нам с фирмы «Филозенит Украина», и предложения нашего сотрудничества именно по исследованию препарата. Вот здесь я хочу обратить ваше внимание, что не каждый препарат себя позиционирует и предоставляет возможность использовать для того, чтобы попробовать и ощутить, что это такое. То есть данная фирма дает вам препарат бесплатно для того, чтобы вы попробовали, как он работает. Мы на нараде директоров выбрали, есть у нас такое предложение, по каждой области выбирается одно хозяйство доследное, на котором 5-6 культур будут опробовываться именно под действием данного препарата «Филозенит». И уже результаты этих исследований, естественно, будут формироваться в определенные отчеты и будут предоставляться фирме «Филозенит» и потом для общего пользования, естественно. Вот что мне очень нравится в данной фирме, что она разрешает и не боится результатов исследований. То есть, если некоторые фирмы закрывают информацию, да, вот у нас такой препарат и все, это, пожалуйста, берите, пользуйтесь и говорите, хорошо или плохо. Поэтому мое заключительное слово будет такое. Состояние почвы вы знаете прекрасно. У нас не во всех предприятиях сельскохозяйственных такое, которое бы хотелось бы иметь. И поэтому, естественно, выходом из данного положения, а именно для получения тех результатов, которые, в принципе, фермеры или хозяйства, которые хотят получать какую-то прибыль, нужно работать все-таки в консолидации, это и внесение органических удобрений, и минеральных удобрений, и, конечно же, все-таки уповать еще на жизнь грунта, то есть микробиологический состав должен работать. То есть корыстные почвенные бактерии должны присутствовать в почве, их нужно контролировать, им нужно помогать, их нужно довносить. И поэтому, пожалуйста, давайте будем работать. Я вам желаю дальнейших урожаев сталых. И хочу сказать, что со стороны Института охраны почвы мы готовы принимать и проводить аналитический супровид выращивания сельскогосподарских культур, так это называется, а именно контролировать почву до того, как вы посеяли или посадили какую-либо культуру, на протяжении ее роста, вегетативного роста, какие-то проблемные вопросы вы решаете и находить, почему именно возникают какие-то проблемы. Сбор урожая, мы делаем анализ сельскохозяйственной продукции, и после сбора урожая делаем анализ почвы для того, чтобы выяснить, что же с ней случилось после того, как вы собрали данный урожай, и что нужно для того, чтобы посадить дальнейший. На этом я заканчиваю свое выступление. Спасибо за внимание. Раз доброго дня. Значит, я практично продовжував би цю тему, що Світлана Адольфівна, значить, розкрила проблемні питання по Україні. І якраз наша фірма шукає
вихід із цього положення. І як, враховуючи сьогодні і фінансово-економічну ситуацію в господарствах, що склалася в Україні, щоб іздешевити продукцію сільськогосподарську, і вона ще набула якісною, яка відповідає європейським стандартам, і, звичайно, при цьому зберігаючи родючість і примножуючи його іменно показники, які впливають на урожайність і на економічні показники. Ми співпрацьовуємо, наша, як кажуть, материнська фірма знаходиться на території Європейського Союзу. Для загальної інформації це Філозеніт КФТ. І, звичайно, що цей препарат пройшов весь шлях випробування у різних державах Європейського Союзу, але основними флагманами по науковому забезпеченню це були Штутгартський університет імені Гогенгейма і Дебреценський аграрний університет. Тобто це група учених, які брали участь у нейтралізації ґрунтів Нагасакі і Хіросіми. Тобто цей препарат, коли пішла тенденція напрямок з 80-х років, ну, по сьогоднішній день, як там виступаючий директор генеральний з Угорщини сказав, що коли в 2006 році, коли ми почали, той філозеніт і сьогоднішній, це якби по якості порівняти Жигулі з Мерседесом, значить. Я вже перейшов би конкретно до нашої, як ми працюємо і що ми пропонуємо нашим партнерам, і дистриб'юторам, і товаровиробникам. Грунтоцентрична технологія, яка сьогодні ми рахуємо, що іменно є лікарством на ті проблеми, які сьогодні існують в українському сільськогосподарському виробництві. Складові цього грунтоцентричної технології, все ми починаємо із ґрунту. Тобто є, ми або самі відбираємо, або зараз уже, оскільки меморандум з Інститутом охорони ґрунтів України, з нашим закарпатським філіалом і в різних регіонах України це відбор аналізу ґрунту. Щоб ми бачили, що нам потрібно, що там є в наявності і що нам потрібно туди під дану культуру внести. І, звичайно, ми враховуємо в першу чергу оце співвідношення, що тут було і сказано, щоб скільки можна органічних і синтетичного походження мінеральних добрив, це у вигляді мінеральних поживних речовин, внести ґрунт. От для прикладу, якщо у нас є класичний випадок 9 мільйонів гектарів колоскових в Україні, бачимо, хто спалює солому, хто різні технології на виробництво там для котлів і так далі. Згідно нашої технології, звичайно, то, що ти забрав з землі, хоча б 50% треба туди повернути. І тут співвідношення. Якщо на гектарі є 50 центнерів урожайність пшениці, то десь около 60-70 центнерів соломи. Якщо ми його подрібнимо і обробимо відповідними, як кажуть, біопрепаратами, це по ефективності дасть якби 20, около 20 тонн навозу. Він видержує ці 20 тонн, кожна тонна навозу видержує около 12 кілограм азотних добрив. Звичайно, його треба осінній, зимній, весняний період вносити. Тобто, якщо ми взяли солому, заробили, ми знаємо, що якщо більше органіки нема, дана культура чи даний ґрунт видержує внесення около 240 кілограм діючої речовини. Прискорений розклад рослинних рештків. Це теж є складова іменно цієї нашої технології. Бо одна справа просто, як в більшості випадків, зорюємо солому без подрібнення або з частковим подрібненням. Що виходить? За один рік розкладується такої соломи сама по собі около 40%. На другий рік, за два роки, може бути до 80%, а 20% ще йде третій рік на наступні роки. Тобто ми фактично створюємо клондайк для розмноження патогенних бактерій, які дальніше визивають всі хвороби, які заражають рослини нашої склеротини, фузаріоз і коренева гниль і так далі.
Крім того, для гризунів ми теж створюємо відповідне сприятливе середовище. Тобто при швидкісному, прискореному розкладі органічних добрив, мета то, що вони, по-перше, не ціплялися, як це з фізичного аспекту, у сівалки і так далі, але основна мета наша – із них вивільнити всі ті поживні речовини, які за вегетаційний період у цій рослині нагромадилися. Ну, якщо тут, для прикладу, взяли кукурудза, пшениця, соняшник, це самі сьогодні домінуючі прибуткові культури. От, для прикладу, кукурудза, по сьогодні йде розмова при середній, це зернова, звичайно, не силосна. Ось стільки органічних речовин, ну і скільки акумулюється отут цих поживних речовин іменно у ботві кукурудзи. Так що ми, якщо його прискореним методом розкладемо, повернемо в ґрунт, от тоді, якщо це перевести в мінеральні добрива, ми рахували, значить, десь получається практично, щоб таку кількість мінеральних по сьогоднішнім цінам внести, більше 5 тисяч гривень. Це дуже скромні, як кажуть, мінімальна ціна. Якщо по пшениці, бачимо, що у нас інший показник, а по соняшнику особливо на калії. Тут іде, можемо калію вивільнити аж до 300 кг. І особливо південні області сьогодні, що сівозміна як така майже не видержується, останні 20 років іде соняшник за соняшником. Звичайно, можна зробити ці культури нормальними попередниками, які не виснажують ґрунт, тільки треба з рослинними рештками обійтися відповідно тих вимог, що іменно ґрунтоцентрична технологія передбачає. Шостий пункт – тут розрахунок на обхідну кількість речовин під прогнозований врожай. Згідно даних, то, що напрацювань в Європейському Союзі, це і дослідні інститути, і наукові заклади, і виробники, тобто ми у них запозичили їхні дані, яким вони вже роками користуються, що все-таки скільки із тих тут вказаних поживних речовин повертається в ґрунт, іде частина на гумусоутворення, частина скільки із тих засвоюється рослинами, плюс от наш біопрепарат філозеніт і аналіз ґрунту. І на основі цих трьох основних показників, це спільно з НУБІПом нашим і закордонними партнерами, нами, нашими спеціалістами нашої фірми, сьогодні розроблена і вона дієздатна, перевірена, значить, калькулятор поживних речовин. Тобто, якщо приходить товаровиробник і він каже, що у мене попередник пшениця, буде зараз кукурудза на зерно, і я хочу сьогодні мати 120 центнерів у зерні. Ми ці всі дані, аналіз ґрунту заводимо в програму, і відповідно ми йому даємо першим етапом те, що не вистачає на даний момент у ґрунті. Другим етапом ми повністю даємо рекомендації, коли і які міндобрива вносити, враховуючи тут і pH ґрунту, і вміст гумусу. І в кінці, якщо є потреба, але ми це пропонуємо, це ми даємо техніко-економічне і навіть фінансове обґрунтування, що ти скільки грошей сюди вклав і скільки ти можеш за рахунок цього виграти, забрати. Тобто, от тими товаровиробниками, які сьогодні вже з нами співпрацюють, і в дальнішому, ми іменно такі от ці пункти добиваємося, щоб вони сьогодні видержувалися, і тоді ми не всліпую зариваємо гроші в землю. І зараз приклади показали нас в різних регіонах України, в більшості Закарпатської області. Приходять дійсно товариші, кажуть, що дякую, бо я роками не то кидав у землю, що туди потрібно було. Цей же тут кругообіг, тобто наша технологія відновлює кругообіг тих речовин, які ми забираємо у вигляді урожаю, а все остальне ми постараємося повертати. От для кукурудзи там може бути до урожаю коефіцієнт цих рослинних залишків корня і кореневої системи, і листків, і самого стебла до 1,5 від зібраного урожаю. Ну і звичайно, якщо ми
оцю розглядуємо частину, бо це якби є єдине ціле. З того часу, як рослина запустила кореневу систему, пішли складні хімічні процеси. І виділення ензимів, і амінокислот, і потім це все у вигляді формі рухається до листка, під дією сонця повертається, і глюкоза, і так далі. Тобто це закритий цикл, внутрішній кругобіг. Тобто ми нашою технологією добиваємося того, щоб рослина максимально комфортно себе чувствувала, коли ми його посіємо, але попередньо ми при допомозі наших розрахунків і внесенням відповідної кількості іменно тих мінеральних добрив, якщо вже органіки нема. Я за органіку далі скажу. Значить, щоб і була збалансована подача і засвоєння поживних речовин. От для тут всі з досвідом, великих площах працюють і працювали, значить, іменно за кукурузу, бо це і прибуткова культура, і модна культура, експортоспроможна. Мало хто, я говорю, чи із самими товаровиробниками, да, туди треба азот, фосфор, калій. Якщо взяти по азоту, от коли бере старт сама рослина кукурузи, і ми це теж враховуємо, і так дає рекомендації. От він є, коли ще маленька, при старті всього-навсього засвоюється азоту, аж до того, коли викидується, ну, цвіте метьолка, як ми називаємо. Значить, азоту всього-навсього 30-35% потрібно кукурузиці. Але там за 3-4 тижні, як тільки качан зав'язується, нам треба забезпечити інші 60-65. Фосфору нам потрібно при старті всього-навсього 15%, але 85% потрібно от у цьому випадку. Калій – це є якби транспортер, чого його він акумулюється у стеблі, і ми стараємося попередньо повертати, бо він як транспортер, якщо нема калію, ми можемо туди гатити і фосфор, і азот, і всі інші. Не буде транспортування і доставлено практично до плода от цього, як кажуть, комплексу і перешня поживних речовин. І цей рік іменно показав. Я тільки об'їхав і спеціалісти нашої фірми, різні регіони України, і Дніпропетровську область, і вже зараз Кропивницьку, Кіровоградську, і Хмельницьку, і тут, де Печайка. І, звичайно, якщо кукурузи, сьогодні тільки варто обгортку здерти отут оце, і якщо от там от така частина, ну 5-7 см незапилення, це означає, що у нас вже катастрофічно калію не вистачає, бо поживна речовина не попала туди, куди йому потрібно, іменно про запилення. Це розклад стерніо, це проведено у лабораторії за кордоном. Ну бачите, тут це практично за 2 тижні, що як вона розкладується, і пшениця, і рештки соняшника, прошу далі. Ну і тут, що це наша технологія має ще, крім того, що розкладує рослинні рештки, і якщо ми систематично використовуємо то, що проблема особливо в центральній Україні, в південній, ну цей рік був не характерний, бо дощі були, але потім жара все-таки ударила. От я завжди привожу приклад Херсонську область, Скадовський район. От у цій зоні, де розміщується коренева система, якщо ми прискореним методом розкладуємо постійно рослинні рештки, тут би якби шар, який в дальнішому являється шаром для дальнішого гумусоутворення, і, звичайно, коли тут зверху 40-50 і вище градусів, рух вологи з низних шарів іде. І, відповідно, да, йде випаровування, але якщо тільки половину чи 30% ми тут затормозимо, тобто ми цей кругообіг у нижніх шарах ґрунту забезпечуємо, рахуйте, що у нас вже нема такої ситуації, як сьогодні, на жаль, і тут навколо Києва, якщо їздимо по окружній дорозі, а далі, чим на південь, тим гірше, що все згоріло. Ґрунт став беззахисним до стихійних, як кажуть, до стресових ситуацій. І, звичайно, повертаюсь до калія ще симптомом, що горять нижні листки,
це, звичайно, нехватка, уже не можуть туди доставитися поживні речовини. Прошу далі. Я просто тут ще хотів би, це називається ліка метод, це теж досліди Європейського Союзу. Оце вже конкретно за наш препарат, коли майже ідеальний кислотність ґрунту, кислість pH 6-7. І тоді при засвоєнні мінеральних добрив азотних 200 кг на гектар, ну, примерно виходить 50%. Іде випаровування і так далі. Якщо додали ми 10 літрів сюди нашого препарату, значить це ми могли покращити засвоєння поживних, іменно азоту, на 10-20%, то що 60-70%. Ну і тим погіршується земля, якість, pH. Тут вже коли 400 кг і засвоєння 30-40, можна до 60 дотягнути, вже більшу кількість філозеніту давати. Ну це 3-4, на жаль, ми аналізи зараз. Тут є Юрій Ильич, директор закарпатського філіалу, він бачить з різних куточків України, які аналізи до нього, як кажуть, і треба плакати, і сміятись місцями. Так що такий дисбаланс у ґрунті поживних речовин, що це виправляти, це за один сезон практично неможливо. А тоді товаровиробник страдає, ну, в першу чергу, в фінансовому вигляді. Ну, а далі, звичайно, pH 2, це вже крайність, то вже відсутнє, прошу, ґрунтове життя. Ну, тут я не буду на цьому, особливо тільки от на цьому пункті. Значить, що таке гумус у ґрунті? Це є кристалики вуглецю, навколо його сконцентровані іони, особливо азоту, азотних сполук, інших поживних речовин. Бо рухомий гумус, він то збільшується, зменшується. Якщо проблема, рослина при допомозі з нього забирає, потім, а наше діло його відновлювати практично. Ну і, звичайно, при такому, якщо ми органіку регулярно даємо, от примерно от такі показники можна, але це можна навіть, як кажуть, скромно написано. Прошу далі. Ну і тут я до сьогоднішньої теми практично, що ми тут у даному господарстві, дякуючи керівництву, що дали добро, що ми тут провели свої випробування. На прикладі, взяли ми за приклад силосну кукурудзу Максима угорської селекції. Це Мартовашарський дослідний інститут Академії наук Угорщини. Ну і ми просто бачимо, що якщо десь около той урожай, що тут сьогодні ми далі на полі побачимо, значить кукурудза на силос, це нам треба забезпечити, він виносить, тобто 200 кг десь гектара азоту, стільки фосфору і калію. Наша програма, яка розроблена по забезпеченню поживних речовин, оце ми тут враховуємо. Якщо це інша культура, пшениця от така, якщо інший урожай, то, звичайно, ці цифри, ну, міняються і так далі. Ну і я тут два слова сказав би за це, чого виникло питання, що наша фірма зареєструвала практично іменно такий гібрид кукурудзи. Це не характерно для України, номер ФАО 580. Це він може практично дозріти, кажуть, у Ірані чи на Близькому Сході. Але це, як ми говорили сьогодні з Костянтином Петровичем, що якщо результат тваринництва, тоді досягли більшості держав Європи, коли розділили м'ясо, виробництво м'ясного напрямку і молочно, тоді у них стало і м'ясо, і молоко. А коли все змішано, то не було ні м'яса, ні молока. Так само по кукурудзі. Більшості господарств каже, дозріє буде зерно, не дозріє буде силос. У нашому випадку, значить, зернова то є зернова, бо генетично так закладено. Він і залежно на який параметр, на посухостійкість чи на інтенсивну, значить, віддачу вологи, чи на іменно силосне, бачите, зразу зоотехніки. От оцей показник 6,3-6,5 мегаджоль. Що це означає? Це лайф, типу лайф, значить іменно сила виведена. Що ви на полі побачите, що над качаном ще мінімум 9-10 листків. Тобто він
При молочно-восковій стиглості качана ще практично вся рослина від землі до верху лишається зеленою. Якщо це в суху речовину перевести, виходить около 40% – це вага качана буде. От таке у силості співвідношення. Якщо такий силос, звичайно, годувати, то значно зменшується потреба у інших конскормах, і на надій молока воно буде, звичайно, позитивно впливати. Прошу далі. Ну, тут є його, це всі не буду зупинятися, зоотехнічні показники. Просто я ще про цю кукурузу, що іменно вона як сугубо силосна, і тут сучасний комбайн оце убирає зараз силос, цю площу позавчора, вчора, що коли він плющить це зерно, він практично на цю зелену масу стає єдина суцільна маса. І практично от такий силос закласти зимою, якщо відкрити, то буде не запах, а аромат свіжовареної кукурузи. Тобто тут ще хлопці шуткували ваші, Олександр, щоб цей силос будемо давати по вихідним і по святковим дням коровам, значить. Так що примерно, ну це пакування, значить, іменно у них фірмова, це базішмок фірма, 70 тисяч штук. Ми на силос сіємо його від 70 до 80 тисяч, прошу далі. Ну а тут вже конкретно вертаючись до нашої грунтоцентричної технології, це одна із оброблено філозенітом, а тут контрольна площа, це в цій стадії ще. Прошу далі. Ну, закореневу систему, це вже зараз всі показують, всі добре, мікродобрива, значить, які випускають, то із біологічні. Прошу далі. І я ще що хотів би сказати, значить, багато, ми першу, значить, одного із перших планів, ставимо, щоб доказати нашому виробнику, щоб він не в програші буде, щоб він працює із високим рівнем рентабельності, мінімум 30 і 40 і 50, використовуючи цю технологію. Бо каже, да, ваш дорогий препарат, але якщо от даний осінній період порівняти, я не маю права і не хочу називати, ви всіх знаєте, сьогодні пропонують около 100, ну не 100, а 50 деструкторів. Але якщо прочитати і наші видання періодичні, і навіть рекомендації, що сьогодні дають у своїх каталогах, там от один із деструкторів, знайомої всім фірми нашої, каже, ви туди додавте ще пише 30 кілограм азоту. І все. І на тому кінець. Я впевнений, що той деструктор абсолютно все рівно, що нічого не вносили, тільки гроші. Щоб ви знали, значить, для розкладу одної тонни соломи, значить, треба около 3 кг фосфору і около 10-12 кг азоту. Тобто, якщо ми маємо 7 тонн чи 6 тонн тої соломи, то помножіть на 3 і помножимо на 12. І якщо ми, той деструктор буде цим зруйнацією займатися, але він, то, що на наявний азот, то, що ви сказали, не вистачає і так більшості, ми бачимо, по всій краї України нема гідролізного азоту, він ще більше витягує його. Оце результат 20 років нашого господарювання, що ми до цього довели, як кажуть, наші ґрунти. Тобто, в даному нашому випадку є перша група цивілізруйнуюча, у філозеніті, значить, в осінньому варіанті кількість бактерій від загальної кількості від 6 мільярдів складає 40% по кількості. Тобто, попадаючи в ґрунт, він починає свою хімічні процеси, бактеріальні, біологічні, тобто розкладає стерні. У випадку колоскових цей процес у нас відбувається на протязі 4 тижнів. У випадку ріпака 5. Якщо це взяти сонячник і кукурузу, це 7-8 тижнів. Скажу, що пізно вносити осінню, нічого страшного, бактерії там, як кажуть, не пропадуть у ґрунті. Все рівно вони, поки ми на поле весною підемо, до того часу вони висвободять ці всі поживні речовини і вже на ярі культури ми спокійно його вони будуть вживати. Тобто, ще раз вертаю, значить, тут, якщо взяти філозеніт, цельозруйнація плюс
залежності від наявності інших бактерій в ґрунті, бо це якраз Інститут землеробства доказав, ми пишемо, що він фіксує мінімально 60 кг азоту. Але досліди повторні, три рази проведені Інститутом землеробства, доказали, що воно йде від 100 до 110 кг азоту. Бо вони ще, як кажуть, каталізатори являються для інших азотофіксуючих груп, оскільки між бактеріями існує відповідна своя ієрархія. У нашому випадку, якщо ми внесемо в ґрунт, особливо осінню, ми, що є аналіз ґрунту, маємо ці поживні речовини, з рослинних рештків туди ми вносимо, відновлюємо процес гумусоутворення. Філоземіст сам по собі біологічний азот фіксує, мобілізує фосфор і з рослинних рештків висвобождає калій. Тобто цей баланс, якщо ми робимо, ми вже бачимо, а потім це порівнюємо із тою кількістю, що під прогнозований урожай потрібно. Ну, це система коефіцієнтів по всім, познаємо, що фосфор, калій там 30-40% засвоєння. Ну і четверта у нас сьогодні, там у нашому препараті група бактерій, це є відповідно група бактерій, які виробляють антибіотики. Наші ґрунти, на жаль, заражені. Звичайно, ці бактерії виробляють відповідні антибіотики, які не вбивають патогенних бактерій, просто локалізують їхню дію. Вони не дають їм далі поширюватися. Тобто такі хвороби, як фузаріоз і коренева гниль, бактеріопохоження, практично, ну, 100% в житті немає ідеально, але максимально відводять від культурної рослини. Ну і тут досліди, це не на дні, на години, значить, що зерно кукурудзи заражене фузаріозом і після обробки філозенітом. От такі результати. От ґрунт заражений 5,5 pH. От рожеві плями, це є фузаріоз у ґрунті. От тут, коли обробили його, от такий став ґрунт, значить, зникли практично бактеріальні характеру патогенні бактерії. Прошу далі. От іменно цей. От це ми з вами по різних областях України. І от бачимо таку сумну картину, оцю частину. Всі думаємо, що тут стояла вода, або ще якісь інші. Значить, це практично на кордоні з Україною і з Угорщиною, це територія, це піщані ґрунти. Якщо хто їздить в Угорщину, це район Загоня. От як перейшли кордон на угорській стороні, запросили спеціалістів наших угорської фірми, і вони провели тут бактеріальний аналіз. Тут таке було таке саме. І виходить, що тут практично у декілька разів вже переважали. Тут пробували і мінеральні добрива давати, і всі, ну, не засвоюється. Коли зробили бактеріальний аналіз, тут виходить, що іменно ці поля, вже патогенні бактерії витіснили ці корисні бактерії, які можуть там працювати. Ну і вони взяли в оборот, як кажуть, ці площі, аналізи і так далі. Ну і вже тут результати, то, що попередня картина була, то, що оброблено, лишили контрольні площі. От у нас цього року у Закарпатській області, от тут є наш генеральний директор, я якраз був відряджений, звернувся один фермер, каже, у мене кукурудза все як зійшла, стала фіолетова, і я підкормку даю, нічого не дає. Значить, ми, звичайно, не взяли бактеріальний аналіз, я проконсультувався потім із нашими колегами за кордону. Ми туди в міжряддя внесли 15 літрів нашого препарату. Повірте, кукурудза ожила, догнала своїх, як кажуть, там сусідів, і сьогодні він буде мати нормальний, стабільний урожай. Тобто наші ґрунти треба лікувати. Да, щоб лікувати, треба знати діагноз. Тобто дійсно, це якщо лабораторія буде, що будемо визначати ці бактерії, це буде дуже велика допомога нашим товаровиробникам. Прошу далі. Ну і це, що сьогодні ми на полі тут побачимо, наша мета, по-перше, при реалізації філозеніту, щоб ми навіть і в думці не маємо, щоб ви правильно зрозуміли, що ми віддали філозеніт, нам заплатили і ми за то товаровиробника забули. А тут наш головний агроном сидить за пультом. Він на кожного нашого товаровиробника, де б він не був, який то в Україні, веде технологічну карту. Я думаю, в господарстві не ведуть сьогодні в більшості.
що, що був попередник, коли зорано, що осінню внесено, які наші рекомендації, і далі до урожаю, і так далі. Тобто у нас це відпрацьовано. Ну і тут це є елемент енергозберігаючої технології, бо внести філозеніт то потрібно. Це особлива проблема, от якби місяць-півтора назад, коли 40 градусів жари стояло. Бо це живі істоти, вони під ультрафіолетовим променем сонця гинуть. Але щоб внести, оце ви запозичили теж від угорських партнерів, оце сьогодні і покажемо вам. Це насос від 12 вольт електрообладнання трактора і система, як кажуть, отут цих розпилювачів через кожні 50 сантиметрів, вони так і ставляться перед першою секцією. І одночасно тракторист включив тумблер, ми його внесли і дискою бороною заробили. І йому не страшно, ні жара, нічого. І вони починають працювати, вони тут попадають на рослинні решки у контакті і вони разом загортаються в ґрунт. І, до речі, ми рахували окупність, взяли за основу, скільки коштує гектар собівартість сьогодні, якщо оприскувачем бігати по полю. Тобто, хто вже 50 гектарів весною, осінню використовує, його повністю окуповує цього вартість. Ну і два рази не треба солярку палити, не треба два рази по полю. Ну, а весняний варіант його, серце, як кажуть, то саме, тільки тут воно через відповідні трубки попадає прямо до насіння. Тобто ми весною не удобряємо міжряддя, щоб бур'яни росли, вони без нас там розберуться, а іменно даємо сюди ми під насіння. Результат, звичайно, по схожості насіння на 2-3 дні скорше вискакує, ну і енергія проростання і так далі. Так що наш зараз поставка оце обладнання іде це то, що осінній варіант, і до нього іде цей весняний. Значить, я ще тут далі хотів би сказати, що нами відпрацьовано там система стимуляції, значить, в залежності від придбання нашого препарату, звичайно, дається там відповідна скидка. Значить, і на кінець тут я хотів би ще про наш препарат. Крім того, що я розказав, які групи бактерій, повністю є весь набор групи вітамінів В і два стимулятори росту, ауксин і гібералін, які дають, як було сказано Світлана Дольфіна, які потужна коренева система. Значить, є у нас сьогодні два види філозеніта. Осінню ми, іменно мета, щоб всі поживні речовини акумулювати в ґрунт, а весною, щоб стимулювати рослину, щоб вона максимально, якщо вона там є, і вибрала. Ну, це є у нас калькулятор поживних речовин, за що вже і говорили. Наша мета, звичайно, сьогодні, як багатьма з усієї України говоримо, значить, якість наших ґрунтів, на жаль, сьогодні така, що ми практично майже 100% залежимо від природних умов, від тих стресових умов, які створюються. Це коли надмірна вологість, то вимивається повністю всі мінеральні добрива. Коли у нас його нема, все горить. Значить, там, де використовують систематично, є результати такі, що вони по сухостійкість на рази збільшується тої рослини. Бо нам треба іменно той місяць пережити, коли ця жара стоїть. Скільки разів ще кукурудза не запилиться, бо пилок згорить, поки там попаде до качана. І як наслідок того, що по зерновій групи, по колосковій, ми збираємо 30-40 центнерів тоді з гектара. А наші сусіди, там венгри, землі, де ми є, у три рази гірші, якщо не два рази від Кагарлику, ми дивилися, 92 бальна земля була, коли ми працювали там у тому регіоні. То в Берегівському районі, де ми, наша фірма, 32 бала, у три рази менша. Сусіди наші такі дикі піски, що можна прямо штукатурити, і вони добуваються пшениці урожай 9-12 тонн з гектара. І я запросив у них, що вони туди вносять. Вони особливо такого великого, ну просто збалансованість видержується. І так само в Євросоюзі вирізали скот. Ті ж проблеми сьогодні, але вони знаходять вихід з цього положення.
Ну і ми хочемо нашою фірмою, нашою технологією це привити до наших українських товаровиробників, щоб ми теж за певний період короткої співпраці, що використовується дану технологію, ми виростили по 9 мінімум тонн або 10 пшениці з гектара і по 130, 140 і 150 центнерів кукурузи і по 4-5 тонн соняшника. От тоді це вже характеристика, як кажуть, буде результату нашої роботи. Ну і відповідно, щоб я ще один такий приклад на закінець. Ми, оскільки на кордоні живемо з Європейським Союзом, багато до нас приходять і бізнесмени, і хочуть купити зерно, і відповідно багато зустрічаємося з товаровиробниками України. Вони, відповідні наші урядові структури дали, що да, є квота на Євросоюз, давай вези. Європа вроді відкрила ворота, але жорсткі такі умови, що, на жаль, якщо заражений ґрунт, і там іони тяжких металів, вони так кинуть то обратно. Ваш із нас знайомий, коли з Білорусі три ешелона прийшло обратно пшениці. Правда, весело у самому вигляді. Тобто ця технологія передбачає, зато ми все з ґрунту починаємо. І він, якщо його використовувати, він дасть економічний ефект. На третій рік доказано, йде до 30% навіть економія паливомастильних матеріалів, бо настільки стає земля рихлою. І водний, і повітряний баланс, і аерація, все покращується. Я прошу, якщо тут є сьогодні якраз ці спеціалісти, дякую, що ви присутні, щоб це розказати, як кажуть, своїм тим господарствам, з якими або почали, або передбачається співпраця. Ми з великим задоволенням, якщо треба, вийдемо на місце і дамо окрему консультацію. От у Закарпатській області 16 числа буде у тому же Яноші, де із Інститутом охорони ґрунтів проводили, там будемо демонструвати товаровиробникам іменно результати застосування цієї технології. Сьогодні результати ще краще видні, ніж місяць тому, вже зараз явно такі. Так що прошу, приїжджайте, і якщо є бажання ваших, ми запрошення направимо, беріть участь. Я стільки хотів би, дякую за увагу. Слідуючий етап на полі, якщо є запитання, чи в робочому, чи в такому, ми готові, як кажуть, до співпраці. Добрий день всіх, всім добрий день. Мене звуть Ярослав. Я зразу хочу розпочати з технологічного процесу, який був на цьому полі проведений.
була проведена, попередником? Попередник був одрічні трави на сінаш. Це включалося овес, віко овес, овес з вікою. Скошували на сінаш. Восени була зяблова воронка на глибину близько 25 сантиметрів. Навесні була проведена культивація КПН-4,2 на глибину близько 10 сантиметрів. Потім сівба. Сіяли ми сівалками, супенками на глибину, восьмирядками, на глибину близько 4 сантиметрів. З нормою висіву насіння 80 тисяч на гектар. Добре овносили карбамід 150 кілограм на гектар. Після цього насіння ж ми брали, як ви бачите, у фірми Філозоніт, Максим. По рекомендаціях я сіяв 80 тисяч. Я завжди сію 85 тисяч з розрахунку 85-90 тисяч з розрахунку того на можливість якісь втрати якогось урожаю. Ну там можливість несходження насіння. Після посіву я пригнав сюди оприскуватель ОП-2000. ОП-2000 це ще совєтський. Ну, діло не в тому. Діло в тому, що внесли ми препарат філозоніт, як ви бачите, на ліву частину, як я зараз стою, на ліву частину внесли філозоніт. Я не міг по сьогоднішній день предположити, що може бути такий результат на одному гібриді. Як ми на сьогоднішній день бачимо, по ліву сторону у нас оброблена ділянка філозонітом, а по праву сторону не оброблена. В період вегетації була проблема у нас невелика з градом. Як ви бачите, трошки пошарпані листочки. Ну, не зіграла вона велику роль на зменшеній врожайності. І ще була велика, не можна сказати, не проблема, ну це на мою думку. Ми внесли препарат ґрунтовий, Примекстраголд. Я вніс по максимальній дозі 4,5 літра на гектар. Так діло в тому, що при великих опадах сходи були на правій стороні поля. Важкі, ну тобто дуже важко кукуруза сходила і вона пригнічувалася цими дощами. Тому що ґрунтовий гербіцид він тримав. Він тримав не тільки бур'яни, він тримав і саму кукурузу. Не тільки при долинах, а по всій плоскості поля. А на лівій стороні він краще себе відчував. Це дихаючі клапана, звичайно, бо інакше це живі істоти. Тут 20 літрів, але тут є мітка, оце є повітря тут. Тобто вони виділяють вуглекислий газ, коли надлишкова, вони виходять, повітря свіже заходить. Якщо в прохолодному місці 5-10 градусів, він 6 місяців може спокійно стояти, але практично і рік може, нічого з ними не буде. Якщо при транспортуванні завод випускає, вона сильно затягнута. Пломба стільки, коли буває всяке, бо це ж є людський фактор, що десь, не дай Бог, не спрацьовує клапан дихаючий. От стільки буквально на 0,1 відпустити, коли в складі є. І вона вже, якщо, не дай Бог, тут ні, то тут получить повітря. Ну, фірмовиці, як кажуть, вона два ряда більше не транспортується, бо і тут в такій тарі є 20-літрова і є 1000 на сьогоднішній день. Ну, для великих корпорацій, які беруть там на великі площі, вони прямо це на складі змішують і так і заправляють. Ну, а це пристосування саме для одночасного внесення. Бо зараз вже йдемо до осені, це не страшно, що там похолодання, нема такої жари. Але коли в серпні місяці, тобто тут є цей ряд, ми завчора, за півдня його монтували на дискову борону, але ми його кладемо і на культиватор, і на сівалку, і на оборотний плуг восьмикорпусний. Тобто одним прийомом, як іде або закриття вологи, або ж лущення стерні, значить це зараз ви продаєте, він через кожні 50 сантиметрів оприскувачі, тобто розпилювачі, і вноситься, і зразу попадає на рослинні рештки, і заробляється, там уже бактерії роблять свою, як кажуть, пряму функцію. Що це? Бак, це наш стандартний, як кажуть, є його різні варіанти. Насос 12-вольтовий мексиканського виробництва, йде до електрообладнання трактора, там тумблером він включає, виключає, і
система фільтрів і там вже регулятор тиску. Тобто ми його, чого його перевага, то що одночасно заробляє, а друга перевага, коли великі площі, не треба стільки води тягати, бо на один гектар все рівно, що 40 літрів, чи 25 літрів води внесемо, чи 200 літрів. Бо знаємо, якщо дощ один, то на один гектар попадає 1 мільйон літрів, та ми від того далекі ще. Так що тут за ці 25 чи 300 літрів на гектар абсолютно немає значення. Зато ми загортаємо з нього зразу, відрегульовуємо на тиск робочий від 1 до 2 атмосфер. Він працює спокійно.